Найважливішим святом для всіх християн є Великдень. Адже Воскресіння Ісуса Христа – це головна подія для вірян. Але більшість людей сприймають свято Великодня як день, коли треба їсти паски та крашанки, не замислюючись над його глибоким духовним змістом. Саме слово «пасха» у перекладі з грецького означає «позбавлення». Християни вірять, що своїм воскресінням Христос визволив людей від смерті, дав надію всім нам на вічне життя. Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священник сповіщає «Христос воскрес!», а всі присутні відповідають «Воістину воскрес!». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви – хресний хід. А потім починає процес освячення бредових пасхальних наїдок – пасок, крашанок, ковбас, хріну та інших страв. Господині збирають їх у кошики, прикрашені вишиваними рушниками, барвінками і свічками. Після церковної служби розходяться по домівках і починають розговлятися. В принципі, Пасху ми праздновали іздавна, на всякому випадку, це ще від бабушки пішло. Тобто, обов'язково піклись Пасхи, красились яйця, обов'язково сирне ділось. Вот. Ну, по тим временам, ще при Совєтському Союзі, особо там всіночні ніхто не стояв, на всякому випадку ми не знали. Вот. А зараз це обов'язково на всіночну йдемо, всю всіночну, звісно, не стоїмо, але святим перші, одні з перших, розмовляємося прямо там, недалеко від церкви. Пасху отмечаем как самый большой праздник года, как самый большой праздник нашей семьи. Обычно пеку Пасхи накануне, или в субботу, или в четверг, раздаю знакомым и друзьям. Бывает так, что пеку по несколько раз, потому что первый раз, допустим, испекла в среду, раздала, потом второй раз в четверг, а третий раз в субботу. Бывает и так. Отец накануне печет Пасхи. В воскресенье утром обычно идем в церковь, святим их. Потім обід, потім зустрічаємося з друзями. Священнослужителі наполягають, що свято Великодня – це передусім свято для душі. Кожен християнин повинен пам'ятати, що свято Воскресіння – це не освячення Пасхи чи пасхального яйця, яке є символом того, що закінчився піст, але насамперед Пасха повинна бути в наших душах, і всі ми повинні обов'язково перебувати в храмі Божому на цьому богослужінні. Великдень можуть святкувати всі, хто забажає, навіть ті, хто не дотримувався Великого посту. Найголовніше – не переїдати і не зловживати алкоголем в цей день. Церква нікому не забороняє святкувати Пасху, навіть тим, хто і не постили, тому що Христос воскрес для праведних, для грішних, і немає заборони нікому, ніхто не залишений цієї радості. Наталія Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.